Вітаю всіх шанувальників Українського півдня, з вами я, Лідія Григорєва. І сьогодні ми будемо говорити про комунальні послуги і будемо говорити про роботу Херсонського міськводоканалу. До студії ми запросили Михайла Васильовича Чемериса, керівника цього підприємства. Вітаю вас, Михайло Васильович. Ми відзначали і День міста, і 16 вересня була така у вас дата – День працівників водоканалу. Дата присвячена 5-річчю цілодобового постачання води. Це так легко і гарно пишеться, мабуть, за цим був великий трудоємний процес. І причому, мабуть, коли всі владні рівні об'єдналися. Так, дійсно, це подія така наша більш корпоративна, тому що водоканалу значно більше років. Я нагадаю жителям Херсону, що перша централізована вода була подана в грудні 1886 року, тому можна порахувати, скільки вже підприємству років. Але ми зробили таке внутрішнє свято і розказуємо про нього, тому що я рахую, що це заслуга всього колектива, і в тому числі і міської влади, тому що, ну, дійсно, було ганебне таке явище в місті Херсоні, це графік подачі води. Обласний центр на півдні України, всі не розуміли, чому рядом річ Дніпро, а в місті Херсоні вода подається за графіком. І тоді були дійсно розроблені такі серйозні проекти. Ми поетапно це робили, тому що коштів, як завжди, не вистачало. Тому почали з Шумінського мікрорайону, тому що це було там найменш фінансово затратно подати воду саме в Шумінський район цілодобово. Там реконструкція була, не коштувала незначних коштів. Ми повністю з міста Херсона видалили рідкий хлор, яким до цього знезаражувалась вода, тому що насосні, як правило, знаходяться в густозаселених районах, а хлор дуже небезпечна речовина. Ну, якщо хто знає, то це був взагалі отруйна речовина, яка використовувалася в роки Першої світової війни, от, як сильно діюча ядовита речовина. Ну і коли ми, а більше того, вимоги охорони праці, техніки безпеки вимагали, щоб в зону, яка могла гіпотетично попасти під зараження, ми зобов'язані були забезпечити протигазами. Тобто було затратно утримувати хлорне господарство, і було прийнято рішення перевести на вже більш безпечну речовину – це гіпохлорид. Ми всі насосні в місті, крім тих, що на острові, перевели на гіпохлорид. Це теж коштувало немалих коштів, але зробили величезну реконструкцію, і ви знаєте, як я собі так прорахував, в свій час, ще на початку століття, ми хотіли брати кредит Європейського банку. Ми порахували, ми б зараз от якраз би за нього, от наші споживачі, за нього би виплачували ще проценти. А ми зробили це без жодних запозичень, це виключно кошти державного бюджету, це кошти міського бюджету і кошти самого підприємства. І звісно, що коштів, як я ще раз хочу якби сконцентрувати, що коштів завжди не вистачає, але важливо, як їх використовувати. Тобто ми за кожну копійку ми дивилися, де вона буде працювати саме ефективніше. І що після того, як ми подали воду цілодобово у все місто, ми порахували, ми електроенергії почали споживати відсотків на 40 менше, води подавати у місто процентів десь 20 зменшилися об'єми подачі води. Для нас це було дійсно такою несподіванкою, ну а пояснювалося воно, як ми потім собі зробили висновок, просто. Люди просто часто набирали воду, вони набирали її, тому не знали, буде вода, не буде вода, потім виливали, вода там постояла якийсь час, виливали. Зараз, по-перше, і люди заощаджують, тому що набирати воду, потім виливати, в кінці кінців, це ж все-таки це сімейний бюджет, і з сімейного бюджету треба за це платити. Тому, коли ми зробили таку роботу грандіозну, наш профспілковий комітет
Казав, ну цю дату якось треба зафіксувати в історії Херсонського водоканалу, тому що до цього 40 років у місті не було централізованого цілодобового водопостачання. Оскільки ми зараз пишемо історію нашого підприємства комунального міського, тому ми от таку в історії зафіксували в історії водоканалу таку дату. Ну я рахую, що це свято не водоканалу, я рахую, що це свято всього міста. Тому що там десь дата навіть близько 17 вересня. Ми теж святкуємо День міста, і якраз у вас день міськводоканалу, такого комунального підприємства, яке об'єднує всіх містян. Це дуже гарно було поєднати цю дату. І якраз воно так співпало по датах, що ми готові були надати цілодобове водопостачання напередодні святкування Дня міста. І так, от тепер і День міста святкуємо, і День працівників водоканалу. Це не свято день народження водоканалу, а це свято День працівників. Працівників водоканалу, тому що завдяки їх саме праці, згуртованості, самовіддачі і сталася така подія. Карантин вніс коректив у кожну родину, кожне підприємство. Є приємні моменти, є неприємні. Сьогодні як ви аналізуєте? Ну, на сьогоднішній день це оплата населення на рівні 92-94%. Тобто ми зараз повернулися до тих цифр, до карантинних. Звісно, що два місяці, коли тільки був пооб'явлений карантин, люди розуміли, що вони втрачають доходи, почали заощаджувати вже на більш, як кому здається, більш важливі необхідні речі. Хоча я рахую, що вода – це одне з самих необхідних послуг. І люди почали трошки менше платити. Підприємство тоді заборгувало за ці два місяці і енергетикам. Ми не змогли виконати той об'єм роботи, запланованої в плані заміни обладнання, в плані там заміни мереж. Але за два місяці ми виправили ситуацію, впроваджуємо різні акції, такі, щоб заохотити споживачів наших платити, ведемо роз'яснювальну роботу. Ну, хто вже так не розуміє пояснень, то може десь трошки, як кажуть, і трошки пограємо м'язами, тому що... Через судові? Ну, в основному через судові, тому що відключення під час карантину боржників заборонені. Більше того, нам трошки якби не на руку зіграло і наше державне керівництво, тому що було заявлено, що під час карантину санкцій не буде, можете не платити. Ну, це виступали з трибун деякі такі. А як субсидіанти вели себе в цей час? Ну, а це окрема категорія. От зараз субсидіанти ж будуть в зв'язку з субсидія нараховується два рази в рік. Це перед началом опалювального періоду і після його закінчення. Ми, звісно, субсидія зараз вже видається монетарно, тобто люди на свої рахунки отримують, як кажуть, живі кошти. Частина субсидіантів якби не заплатила за комунальні послуги і залишила ці кошти там на свої якісь сімейні потреби. Так. А зараз, коли настає вже період перезаключення, переоформлення субсидії, і тут виникає питання, якщо за період дії субсидії субсидіант накопичив борги по комунальних послуг, то йому субсидія більше нараховуватися не буде. Більше того, ці кошти, що він отримав раніше у вигляді субсидії, їх повинні повернути. І якщо не повернути добровільно, то органи соціального захисту, вони просто будуть подавати в суди, це державні кошти, державний бюджет, вони будуть подавати в суди, і ці кошти будуть списувати з будь-яких видів доходів, в тому числі і пенсії. Тому ми провели теж таку акцію, ми обзвонили всіх субсидіантів, які заборгували, всіх. У нас вийшло там 2700 людей, які за цей час накопили борги, і ми кожному зателефонували. І як? От, деякі сказали, ой, я вже зараз заплачу. Деякі положили трубочку, все одно, наприклад, на сьогоднішній день залишилось тільки 540 людей, які не заплатили за комунальні. Тобто, ваша, і не тільки вам треба працювати, а ще й роз'яснювальну роботу займати, інформувати населення. Так, звісно, якщо немає контакту підприємства, комунального підприємства, тим більше, що ми ж монополісти, якщо немає такого контакту, соціально важливий комунальна послуга, соціально важлива. Все одно ми ж подамо воду в квартиру, ми ж не
змушений це робити. Ну, а вже розплатитися чи не розплатитися, це вже залежить від кожного свідомості. Тому оцей діалог, найперше, що фінансово б'є по підприємству, це втрата діалогу, втрата контакту з споживачем. Треба пояснювати, розказувати, наскільки це важливо, що це залежить, якщо ти не платиш, то завтра може статися відключення і від енергоносіїв. Завтра може вода, підприємство не зможе закупити знезаражуючу речовину, гіпохлорид той же. І в результаті ми можемо просто втратити не тільки цілодобове водопостачання, а втратити взагалі водопостачання. От, тому це дуже важливо, і комунальне підприємство, воно ж готове, не тільки готове, а ми за кожну копійку, куди ми її витрачаємо, ми ж звітуємо і перед громадою, і перед депутатським корпусом. От, тому це наша спільна, це наше спільне підприємство, і саме до нього треба відноситись як до спільного. Ви проводили у вересні акцію щодо безкоштовного облаштування лічильників. Чи багато людей приєдналися, і які ви для себе, як і для адміністрації, зробили висновки? Це от іще один з напрямків, от якраз діалогу підприємства зі споживачем. Ми коли проаналізували категорію боржників, які не мають лічильники, і в яких є ж борги по 35 тисяч, ви розумієте. Ми поспілкувалися практично з кожною цією людиною. Ми кажемо, я не маю коштів, ми ж їм пропонуємо. От дивіться, у вас, наприклад, 7 або 5 людей зареєстровано в квартиру. Ви ж дивіться, ви ж розраховуєтесь по нормі. Які вам платіжки виставляють? Ви ж, це йде отаким, знаєте... Ви ще збільшиться. Ми пропонуємо, давайте ми зробимо вам так. Ми не маємо права купити лічильник, але ми маємо право вам поставити його безкоштовно. При цьому, ви ж перестанете вам оці нарахування, і оці кошти, які вам, вони ж вам висвобожуються з вашому, і давайте ми заключимо з вами договір реструктуризації. Ми з деякими споживачами, які мають великі борги, ми заключили і на 4, і на 5 років. Але цій людині ми дали поштовх для того, щоб вона не накопичувала ці борги. І далі, з боргами вона не може отримати субсидію. Це дуже важливо. Зараз збільшиться кількість субсидіантів за рахунок того, що ми уклали договір реструктуризації. Людина вже буде споживати фактичну послугу і платити за фактичну послугу. І вже може звернутися до органів соціального захисту і оформити субсидії. Тому ми порахували, що... Це не тільки вигідно підприємству, а це вигідно споживачу. І от цією ідеєю пішли, роз'яснили людям. До нас звернулося зараз близько 160 абонентів, яким ми вже поставили лічильники води. І вони уклали договір реструктуризації. У кого невеликий борг там на коротший термін, у кого більший. Є, звісно, і негатив в цьому плані, тому що дехто говорить, а от я платив, а чому мені не поставили безкоштовно лічильник? Ну, знаєте, соціальні програми, вони завжди такі, мають такі дві сторони. Тому що, але ж ми не йдемо за соціальним хлібом, якщо ми спроможні купити хліб на касі. Ми ж не йдемо всі. А є категорія людей, яка от є для них соціальний хліб, для них це виживання родини чи сім'ї. І треба підтримувати такі соціальні сім'ї. Питання лічильників для багатоквартирних будинків рано чи пізно буде поставлено крапку з прийняттям відповідного вже законопроекту. А ваша думка, це як потрібно вводитися лічильники? Ми були, як працівники водоканалу, ми були дуже такі збентежені цим законом, тому що ми не розуміли, чому на споживача законотворець поставив таку йому вимогу, постав лічильник на загальну будинку. Це повинно ставити підприємство, яке не дає послугу. Це моя однозначна думка, але закон так прописали, я не знаю, там це ж... якісь там реформатори, де вони підгледіли цей закон, чи таку практику. Тому що я навіть зі своїми закордонними колегами, тому що я маю
де ну такі зв'язки із-за кордоном, ми ж один в одного учимося. То ну такого нема, щоб люди поставили собі лічильник, за нього потім з них брали кошти за те, що той водоканал їх його експлуатує, повіряє, і все це. Ми коли подивились по новому цьому закону платіжки, там повинні нараховувати щось чи 5, чи 6 платежів, тобто за саму послугу. Окремо вода, окремо водовідведення, потім внесок за те, що поставили лічильник, абонентську плату за те, що обслуговуємо цей лічильник. Тобто, ну, людина повинна, все повинно бути крайне просто. От ти спожив послугу, тобі туди порахували економічно обґрунтовано всі затрати підприємства, затверджений цей тариф, от по тарифу заплати. Для чого це все, я ж кажу, ми дехто не розуміли цих платіжок. На сьогоднішній день в Верховну Раду вже декілька разів вносився зміни до цього закону. Ну, на жаль, є, як я вже розумію, є яке там лобі, яке все-таки не набирають голосів цей закон. І останній раз його просто вже не внесли на голосування, хоча він був у порядок денному, тому що в залі було мало депутатів Верховної Ради. І для того, щоб його знову не положити на полицю, все-таки його не проголосували. Я сподіваюся, що цей закон, все-таки зміни до цього закону проголосують. Там зміни до закону про житлово-комунальні послуги і зміни до закону про комерційний облік. І тоді, от відповідно до цих змін, це дійсно стане вже проблемою, роботою надавача послуги, водоканалу. Тому ми, виконуючи першу, ну, діючу на сьогоднішній день редакцію закону, ми почали роботу, тому що закон вимагає, щоб ми це зробили. І більше того, для підприємства великі штрафні санкції законом передбачені, якщо ми не виконаємо вимогу і не змусимо поставити наших жителів в цей лічильник. Ми почали цю роботу, відповідно до закону дали, направили всім пропозицію, на яких умовах хто буде ставити, чи самостійно, чи це. Більше того, ми провели зустріч з рядом голів ОСББ, тому що ну, знайшли розуміння, але на сьогоднішній день, враховуючи, що закон все-таки зміни до закону не проголосовані, ми призупинили. Я розумію, що вони можуть бути не проголосовані, і я наражу підприємство на великі штрафні санкції, але я думаю, що брати на сьогоднішній день по тій схемі виконувати роботи з лічильників, я думаю, це неправильно. Треба почекати, якщо це буде внесено в тариф, то ми готові дати розрахунки. Звісно, що, як кажуть, безкоштовно нічого ж не буває. Звісно, що цей лічильник, він буде встановлений за рахунок тарифа. Але це не будуть якісь кошти додаткові, це не будуть якісь там внески потім на його обслуговування. Це буде проблема вже підприємства. От лічильник, я через цей лічильник надав послугу, а далі ви її вже споживаєте. Тобто буде закон і буде тоді вже чітке бачення, як ви його так, будете так, виконувати. Так, чекаємо. Ну все одно рано чи пізно. Як кажуть, поставили поки цю проблему на паузу. І дуже добре. Я вам хочу побажати вам і вашому колективу успіхів. І я думаю, що ви нас будете завжди радувати такими приємними новинами, адже ви весь час рухаєтесь вперед. І хотіла би нагадати, що на студії був Михайло Васильович Чемариський, керівник Херсонського міськводоканалу. До зустрічі!